В обласній філармонії пройшла урочиста академія з нагоди Дня гідності та свободи. Там нагородили учасників Майдану, бойових дій в зоні АТО, волонтерів та провели тематичний концерт. Також учасники заходу поклали квіти до пам'ятника героям Небесної сотні. Дякую за нагороду. Приємно все-таки, що держава знає, що є волонтери, які роблять цю роботу. Але насправді це не є свято, не відчувається свято, тому що мені, чесно кажучи, сумно в цей день. Тому що ці наші герої, які поклали своє життя, це і біда, це і горе, в принципі, всієї країни. І, напевно, через 2 роки вони собі уявляли зовсім іншу картину. Шкода, що ця влада, що воно, наскільки, напевно, через свої серця, я не знаю, чи, напевно, настільки матеріально вже засліпило людей, що вони не хочуть змінитися. Двояке відчуття на душі, біль і смуток, і з одного боку, не можу сказати, що радість, але біль і смуток, тому що нема тої України, якої ми хотіли, ми бажали. В мене ще, чому я від першого до останнього дня на Майдані, в Революції Гідності, і в 2004 році також, там ночами було, ми не спали, поки не... Тому що в мене ще з дитинства, коли батька судили, дали 10 років. І відтоді в мене так запеклося в душі несправедливість до людей, які не заслужують, не заслуговують на справедливість. І тому я і на одній революції, і в другій революції, і я завжди активна в громадській роботі. А оце... Не можу назвати святом, це не можна назвати святом. Цей Майдан є для мене третім. 90-й рік, 2004-й і 13-й, 14-й. Чи є зміни? Так, я їх бачу. Я думаю, що через 100 років, через 50 років, коли історики, аналітики будуть аналізувати ці події, вони скажуть, що це була великий прорив до поступу України в свідомості. Найперше свідомості людей. І ми стали прикладом для Європи, ми стали щитом для Європи. І я думаю, що з часом це все оціниться. Ми дуже хочемо швидко. Швидко не буває. На жаль. Ми мусимо вперто, еволюційним шляхом добре кожен робити свою роботу. І я дякую за цю нагороду. І хочу присвятити її всім тим, хто піднявся і вийшов на Майдан в 13-му році. І в тим людям, які до сьогодні захищають Україну. Я вірю в Україну, я знаю, що в нас все вийде.